Міська влада розглядає варіант посилити карантин, заборонивши одеситам відвідувати море. Про це повідомляє телеграм-канал «Павловський Ньюс» з посиланням на власні джерела в муніципалітеті. Чиновники вважають, що заклики з гучномовців та інформування не діють на людей, які масово порушують карантин та проводять його на морі, особливо під час вихідних. Зараз у мерії вирішують, яким чином заборонити доступ до узбережжя. Найреалістичнішим варіантом називають чергування поліції разом з муніципальною вартою та штрафи для порушників. Новий порядок можуть ввести в дію вже наступного тижня.